У кабінеті антикорупційного прокурора стоїть телефон, прямий зв'язок із президентом України. Оце один із фактів, це називається телефонне право, відоме з часів Радянського Союзу. Антикорупційний прокурор Холодницький по прямому апарату, по зв'язку з президентом України, отримує команди, проти кого порушувати кримінальні справи, проти кого закривати кримінальні провадження. І він при цьому ще нам розказує, що він ним не користується. Якщо він не користується, якщо йому поставили його без його відома, то як незалежний антикорупційний прокурор ви мали б відмовитися від цього апарату і сказати: шановний пане президент, з великої поваги до вас, але ми незалежний орган, ви не можете давати нам вказівок і ви не можете мені дзвонити. Ми неодноразово зверталися до вас із вимогою про порушення кримінального провадження, причому звертались офіційно, про порушення кримінального провадження за фактом корупції в закупівлі російського вугілля і енергетики. Більше 2 мільярдів доларів колишній міністр енергетики Демчишин потратив на закупівлю російського вугілля і електрики. Зробили це через фірми-прокладки. Незважаючи на наші звернення, ви не відреагували, ви не порушили провадження, і Демчишина ви не притягнули до відповідальності. Я сподіваюся, що після сьогоднішнього нашого візиту, якщо ви об'єктивна людина, якщо ви порушите кримінальні провадження проти мене на підставі зливних інтернетівських бачків, то я сподіваюся, що вам цілком буде підстава, що до вас ціла фракція прийшла і вимагає розслідування корупційних схем в енергетиці. Дозвольте, я закінчу. Яка у вас, до речі, зарплата щомісячна? 120 тисяч. От бачите, не 200. Тому, ні, Назар Івановичу, мільйони, послухайте, це разом. Назар Івановичу, мільйони людей, коли чують, що у вас 120 тисяч зарплата, вони, я думаю, багато хто ставиться з повагою, що ви в 30 років отримуєте таку чудову зарплату, отже вам пощастило. А найголовніше, мільйони українців вимагають, щоб ви свою зарплату як віл відпахали. Саме. І щоб реальну боротьбу з корупцією вели, а не займались херньою і профанацією. Позавчора я віддав 4 години свого життя і свого часу для того, щоб відповісти на питання по висмоктаній вами справи. Ви 20 хвилин не можете присвятити мені. Якщо ви не присвятите мені 20 хвилин, я вам присвячу все своє життя. Не треба мені ваше життя. Тому, будь ласка, слухайте далі мої питання. Бойко, вишки Бойка, $500 мільйона. Справа де знаходиться? До Генеральної прокуратури. Це не наша прокуратура. До Генеральної прокуратури ми ще дійдемо. Будь ласка. Вишки Бойка. 50 мільярдів, 500 мільйонів доларів вкрадено на закупівлях вишки Бойка. Ви кажете, це не ваша справа, це не корупція? Ні? Це провадження розпочато до підкидянців антикорупційного бюро. Ви ж бачите, закону, ви неодноразово говорили про те, що Генеральна прокуратура працює погано. Чому б вам за нашим зверненням не порушити кримінальне провадження чи по публікаціях в інтернеті, де тисячі публікацій про вишки Бойка, де тисячі публікацій про вкрадені $500 мільйона? Це провадження розслідується. Чому? В Генеральній прокуратурі України. Воно не розслідується. Генеральна прокуратура по цих провадженнях. Ні, ні, ні. Питання до вас. Ні. Тому що це корупція. Тому що Бойко політичний діяч, тому що Бойко, займаючи особливо відповідальне становище міністра енергетики, віце-прем'єра, сприяв розкраданню бюджетних $500 мільйона. І ви, людина, яка отримує 120 тисяч зарплат у місяць, він для вас мав би бути точно цікавий, якби я був на вашому місці. Чому ви не розслідуєте справу про розкрадання $500 мільйона на вишках Бойка? Тому що я, на відміну від вас, не політик, я, на відміну від вас, прокурор, і в мене є поняття таємниці слідства. Так от, повертаючись до топ-корупції, я неодноразово звертався і до вас, і до антикорупційних органів з вимогою порушити кримінальне провадження за фактом продажі посади міністра екології помічнику біглого олігарха Аніщенка Шевченку. Який також каже про... Ця посада була продана Юлії Тимошенко. Ми з цього приводу до вас зверталися. Я публічно з трибуни, з депутатськими запитами і так далі. Ви досі цього Шевченка, який за гроші купив посаду, якого спонсорував олігарх Аніщенко, який крав українські надра, якого ви тепер шукаєте. Чому ви досі за фактом продажі посади, до речі, перший випадок, коли продана посада міністра, чому ви досі не порушили кримінальне провадження? А ви впевнені? Я вас питаю, скажіть, якщо я помиляюсь. Ви досі не порушили. Ви впевнені, що немає провадження, де перевіряються всі доводи, викладені, в тому числі за фактами. Тому скажіть, ви нас не поінформували, тому ми не знаємо. Я вас не зобов'язаний інформувати. Ви зобов'язані, коли я до вас звертаюся. Якщо, відповідно, якщо є звернення по конкретному факту, якщо це таке звернення, ми відповідь надаємо на всі. Назар Іванович, мені прикро, що ви погано знаєте чинне законодавство. Вибачте, я якраз його знаю. Назар Іванович, вік живе, вік учись.
Тому я візьму собі сміливість стверджувати, що ви погано знаєте чинне законодавство. Тому що відповідно до вимог чинного законодавства звернення, депутатський запит народного депутата України є обов'язковим для того, щоб ви надали відповідь. Я неодноразово, публічно, з трибуни парламенту, в ефірах до вас із цього приводу звертався. На жаль, я не отримав від вас жодної відповіді. Тому якщо ви можете зараз повідомити мене і українців, яка доля цієї справи по продажу посади міністра екології, помічнику олігарха Онищенка, розкажіть, будь ласка, про це. Це є тема слідства. Ну і нарешті, давайте перейдемо до основного питання. Президент України Петро Порошенко. Це як солодка рошенівська булочка для будь-якого антикорупціонера. У мене питання. Чи відкрили ви кримінальне провадження за фактом публікацій, тисячних публікацій в українській пресі, в міжнародній пресі про офшори президента Порошенка? Про виведені кошти? Про несплату президентом Порошенком податків? Про приховування від українців мільярдних статків в офшорах. Міжнародна, закінчу питання, закінчу. Це важливе питання. Це важливіше, ніж 10 справ проти мене порушено. Міжнародна преса про це пише, українська преса про це пише, баби на базарі, в Гайсині, в Борзні і скрізь на світі про це говорять. Скажіть, будь ласка, чи відреагували ви на ці звернення? Чи відкрили ви за фактом виведення президентом України в офшор, ви хочете йому подзвонити спитати? Не треба, не треба, не спішіть. Потім подзвоните, коли ми підемо. Чи відкрили ви кримінальне провадження за фактами виведення президентом України коштів в офшори, за фактами несплати президентом України Петром Олексійовичем Порошенком податків, за фактом приховування статків? Дайте відповідь на питання. Я до вас звертався неодноразово. Міжнародна преса про це тисячі разів писала. Відкрили чи не відкрили? Ми відкриваємо провадження за фактами всіх можливих вчинених злочинів. Я запитав конкретно, по факту виведення в офшори, по факту повідомлення міжнародною пресою виявлених офшорних рахунків президента Порошенка. Ви відкрили всі провадження? Всі ознаки, всі інформації, яка дає місце ознаки злочину, відкривається провадження так законом. Назар Іванович. Це все, що я вам зараз можу Назар сказати. Назар Іванович, чому ви, коли я почав вас питати про президента, ви червонієте і потієте? Ну що ви коментуєте? Не переживайте. Не переживайте. Президент України так само має бути підзвітний, як і Ляшко, як і ви. Правда. Дві хвилини тому ви з рожевим виразом обличчя говорили про те, що ви розслідуєте топ-корупцію. Як тільки я вас запитав про реальну топ-корупцію, ви з рожево стали блідені, ми їх удаєте. Тому не переживайте, Назар Іванович. Дайте відповідь на просте, дуже просте питання. Чи відкрили ви за фактами публікацій виявлення офшорів президента України Петра Порошенка, чи відкрили ви антикорупційне розслідування? Чи відпрацьовуєте ви свої 120 тисяч гривень у місяць зарплати? Відпрацьовую. Якщо ви мене не тронете, з ними все буде нормально. Відпрацьовую, але ви відкрили провадження? Ви провадження проти президента відкрили? Або за фактом публікації за фактом офшорах? Злочинів, які є провадження відповідні відкриті. Все. По офшорах президента. Все інше таємниці. Я не питаю вас таємниці слідства. Я питаю, офшори президента є в фокусі вашої уваги?